скину, тобі ще жити треба. Сміється той, хто сміється последній. Сказав. Повтори, процитуй мене. Ну я чую, з вашої сторони я чую. Ну так процитуй. Ну так процитуй. Я твої слова, місце, ставай, що я говорю. Ви тільки що сказали. В мене склалося враження, що ти проститутка. Питайте, будь ласка. Пікет на захист Ельдара Магомедова відбувся під стінами Рівненського міського апеляційного суду. Активіст Рівненського Євромайдану не згоден із рішенням суду, згідно з яким має сплатити 6 тисяч гривень моральної шкоди Юлії Герасим'юк та Тетяні Стельмах. Нагадаємо, судова тяганина між цими трьома активістами Євромайдану триває вже рік. Розпочалася з того, що Ельдар Магомедов на своїй сторінці у соцмережі опублікував допис, де звинуватив своїх опонентів у присвоєнні 1,5 мільйона гривень, які були зібрані на потреби Майдану. Відтак, за коментар, який згодом був опублікований в місцевих ЗМІ і щинив неабиякий резонанс на Рівненщині, активістки Євромайдану подали до суду на свого колишнього однодумця Ельдара Магомедова. Експертиза визнала даний коментар не оціночним судженням, а звинуваченням. Відтак, судовий позов був частково задоволений. Замість 50 тисяч моральної шкоди обвинуваченому присудили сплатити по 3 тисячі кожній з позивачок. І ще 6 тисяч за видачу висновків. Проте сплату останніх захисник Ельдара Магомедова Катерина Воронюк вважає неправомірними. По статті 79 Цивільного процесуального кодексу України це є неможливо, оскільки судові витрати в розмірі судової експертизи стягуються, однак в даному випадку був висновок виключно спеціаліст. А ще захисник заявила, акти проведених експертиз з порушенням норм законодавства, а проводила їх не експертна установа. Він поданий після початку розгляду справи по суті, що є неможливим, а також те, що висновок це не спеціальна експертна установа і підписав його не експерт, як це вимагає вимоги чинного законодавства. Представники іншої сторони опонентів, як зазначили їхні адвокати, сказали, що це висновок спеціаліста. Тобто суддя дійсно допустила ряд заміну понять – висновок експертного дослідження і висновок судової експертизи. Судового розгляду апеляції не відбулося. Незрозуміла затримка процесу на 20 хвилин закінчилася повідомленням. Головуючий суддя Ковалевич у відпустці. Чому про це повідомили в останній момент, на це Ельдара Магомедова свої версії. Секретар суду сказала, що раптово суддя пішов у відпустку. Напевно, коли дізнався, що буде, що яке судове засідання буде, можливо, із-за цього, можливо, за счет ключового слова чогось іншого. Але про суд було відомо заздалегідь за декілька місяців. На моє питання, скільки суддя у відпустці знаходиться, більше місяця сказано було. Нас, покрай нашу сторону, не було повідомлено в цьому. Ельдар Магомедов вважає свій допис оціночним судженням. Переконаний в заангажованості суддів і в тому, що проти нього не було справжніх доказів. Сторона позивача не надала жодного доказу. На їхню думку, вони вважають доказом, це якісь, вибачте на слові, пісюльки на бумажці, що 30 тисяч гривень за період Майдану вони зібрали. Це вони надали це. З нашого ж боку, з боку відповідачів, було повністю обґрунтовані, надані всі повністю докази, на чому покази свідків, на чому ґрунтувалось моє оціночне судження, моя критична думка. Тобто, перерахую, це покази свідків, які мені казали про ці гроші, хто чув, скільки їх, хто бачив, скільки їх збиралося. Також один з також найбільших ґрунт, на якому ґрунтувалася моя думка, це інтернет-дописи. Про заангажованість суддів каже і заступник голови громадської ради при Рівненській ОДА Алла Дорошева. Голослівної теж не хочеться бути, тому що не бачили, свідком не було. Але складається враження, що є якась заангажованість у наших суддів. Ельдар Магомедов розповідає, на одного із його свідків був чинений тиск. Тому що я знаю 100%, я власне знаю, що такий персонаж, як Олександр Пантюхов, це поплічник Тетяни Стельмах, погрожував. Навіть одного так залякав, що він навіть до сих пір сьогодні переховується. Одна із позивачок Юлія Герасим'юк переконує, ніяких грошей не привласнювала. І було там не 1,5 мільйони, а декілька тисяч гривень. Підрахунок грошей зі скриньок проводився за участю свідків і сума коштів була задокументована. Ми давали два звіти, це є на четвертій владі на порталі і тобто є на сайтах. Ми подавали два звіти. Ось за ті кошти, які там за той період, коли ми були там в наметному містечку коментантами.
За всі інші кошти перед тим, після того, ми не маємо ніякого відношення до цього. Дівчина спростовує і закиди про свій стосунок до місцевого осередку партії регіонів, і що за євромайданівські кошти здійснювала вояжі за кордон та придбала авто та нерухомість. Ми додавали до матеріалів справи, щоб це не були голі слова, ми давали підтвердження, витяги з реєстраційної служби, от, де чітко вказано, що ні на мені, ні на Тетяні Стельмах немає ніякого майна. Ні машини, ми брали довідки з ДАІ і брали так само витяги. Немає ні машин, тобто зареєстрованих, так майна, ні квартир чи будинків. Юлія Герасим'юк каже, Ельдар Магомедов проєктує свої проблеми на них. Постійно я працюю в фонд підтримки цінностей Майдану. Я є директором фонду. Ось тому це дуже легко перевіряється по трудовій книжці, там по всіх тих справах. От тому чому Ельдар про це говорить? Тому що він прекрасно розуміє, що він справді ніде не працює. Так, мало того, на ньому є купа кредитів. І по квартирі, наскільки мені відомо, так? Тобто, тому Ельдар говорить про те, що там я не працюю, він переходить на особисті якісь там перепалки. Так це чи ні, хто і скільки вкрав, а також кому і який зиск звинувачувати один одного, і як глибоко зарита собака, достовірно знають троє. Ельдар Магомедов, Юлія Герасим'юк та Тетяна Стельмах. Розгляд апеляції ж перенесли на 1 вересня цього року. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк, у ритмі подій.